Вітаю, час новин на відкритому. Студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події середи дивіться просто зараз. Асфальт провалився, дерева попадали, а машини дорогами попливли. Дніпро знов накрила негода. Ціни вражають. Через рясні дощі сезон черешні розпочався із запізненням, коли ягода подешевшає. Ні бур'янам алергенам. У Дніпрі скошують карантинну траву. 2151 кілометр на велосипеді. Фронтмен рок-гурту «Скай» вирішив у велотур Україною, дістався Дніпра та дав безкоштовний концерт. І про це та інше більш детально. Нові провалля, повалені дерева та машини у воді. Вночі Дніпро знов накрила негода. Злива перетворила вулиці на річки і створила містянам чергові проблеми. Автобуси застрягали у ямах, а у кількох ділянках серед міста Дніпра почав просідати асфальт. Наслідки негоди досі ліквідовують комунальники та рятувальники. За добу ми відкачали 12 тисяч кубічних метрів води, а загалом з початку негоди більше 300 тисяч кубічних метрів води. На сьогодні по місту Дніпро працюють 9 мотопомп, один пожежно-насосний автомобіль для відкачки і 40 чоловік особового складу. Рівень води в цих 31 будинку складає близько від 5 до 20 сантиметрів по-різному. Вночі через грози, пориви вітру та дощ 85 населених пунктів Дніпропетровщини були знеструмлені повністю, 95 – частково. Аварійники відновили електропостачання 60 тисячам жителів області, втім чимало будинків і досі залишається без електрики. Сейчас у нас остаются обесточенные частично районы, наиболее пострадавшие. Это Верхненепровский район, Криничанский, Пятихатский, Петриковский, Царичанский районы. Вот. Мы их усилили ремонтными бригадами. Сейчас там уже ребята работают, восстанавливают электроснабжение. Значит, если по статистике на 9 часов утра у нас остается обесточенными 31 населенный пункт полностью, 22 частично. Это всего 13 тысяч клиентов. Затяжні дощі позначилися і на цінах на черешню. Ягоди вже на ринках та полицях супермаркетів. Та от по кишені далеко не всім. А от нещодавно в соцмережі розлетілася новина про черешню на Одеському базарі. Ягоди продавали за захмарною ціною 680 гривень за кілограм. Які ціни на черешню у Дніпрі та чи стане вона цьогоріч дешевше, дізнавалася наша Марія Трабушенко. Аби дізнатися ціни на черешню, ми завітали на один із дніпровських ринків. Тут за кілограм ягід просять від 80 до 130 гривень. Усе залежить від сорту. Черешня здебільшого із Мелітополя, кажуть продавці, але є із Узбекистану та Туреччини. Зараз йде середній сорт. Валерій Чкалов, найвкусніша, м'ясиста, сладка, хороша черешня. Ганна Григорівна прийшла по черешню для онуків. Тілиця до вибору ягід підходить відповідально. Тож перед покупкою обов'язково куштує. Найкраща на світі – це черешня, тому що вона для організму полезна. Більше з'їш, зимою не болієш. Візуально, щоб була гладка, чиста, повна, красива, без гнилі. І сладка на вкус. Головне, щоб і черв'яку. Проте дозволити собі поласувати черешню цьогоріч можуть далеко не всі. Кажуть, понад 100 гривень за кілограм – задорого. Тому купувати ягоду допоки не квапляться. Черешню не купуємо. В цьому році дуже мало черешні, вона дорога. Ще дорога, звісно. 120 – це дорого. Якщо буде дешевше, будемо купувати. Така ж вартість черешні у стихійних точках продажу. Скільки черешня коштує? 100 гривень кілограм. Експерти кажуть, через холодну весну та затяжні зливи сезон черешні розпочався із запізненням. Втім, у порівнянні з 2020 роком ягід вдосталь. Та більшість з них дозріють лише за кілька тижнів. Тоді черешні будуть і солодшими, і дешевшими. Як тільки піде більш масова уборка і не будуть цьому дощі мішати, одразу ж ціна опуститься. Який рівень цін буде, невозможно сказати. Во-первых, це буде залежати від того, від погоди, від того, скільки буде убрано.
сколько будет отправлено на экспорт. Потому что чем активнее экспорт, тем цена поддерживается на внутреннем рынке. Ягода дорожает. Но можно точно сказать для покупателя, что цена будет ниже, чем в прошлом году. Однак, якщо і надалі землю рясно полуватиме дощем, то зостанемося взагалі без черешні. Такий прогноз дають фермери. Через затяжні зливи ягода гниє просто на деревах. Марія Требошенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 1000 випадків коронавірусу. Другий день поспіль в Україні захворюваність на коронавірус поволі йде на спад. За останню добу найбільше нових інфікованих у Києві, Київській та Харківській областях, повідомили у прес-службі Мінохорони здоров'я. На Дніпропетровщині ж минулої доби зафіксували понад півсотні випадків COVID-19, серед них у Кривому Розі – 18, у Дніпрі – 14. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, у регіоні з початку пандемії короною перехворіли понад 135 тисяч людей. Щодня на Дніпропетровщині в середньому від коронавірусу вакцинують 4 тисячі людей, повідомляють в Департаменті охорони здоров'я області. Наразі щепитися від корони можна трьома вакцинами – AstraZeneca, CoronaVac та Comirnaty. Аби імунізуватися, потрібно стати до електронної черги. Нині в регіоні в листі очікування майже 52 тисячі людей. Записатися на вакцинацію можна у сімейного лікаря, на порталі, у застосунку «Дія» та за телефоном 0800 60 20 19. Загалом в області щеплено від корони вже майже 150 тисяч людей, понад 19 тисяч з них – другою дозою. У неділю свята ми відкриваємо великий центр вакцинації в Мінорі населення для тих, хто записався в Дії і хто бажає щепитись, то всі охочі можуть звертатись в неділю. З неділі починає працювати цей центр і далі він буде працювати постійно, щоденно. Для цього, як і для всіх інших щеплень, треба мати з собою паспорт з ідентифікаційним кодом. Маски скасували, в'їзд українцям дозволили. У Міністерстві охорони здоров'я Ізраїлю скасували носіння масок і респіраторів у громадських місцях. Нині їх одягати не обов'язково у магазинах, ТРЦ, транспорті, офісних та інших закритих приміщеннях. Виняток – заклади для людей похилого віку та деякі відділення лікарень. Також засоби захисту потрібні тим, хто направляється до місця самоізоляції. Незважаючи на те, що українцям відкрили в'їзд до Ізраїлю, ПЛР-тестування та самоізоляція для них залишаються обов'язковими. Її можуть уникнути ті, хто має довідку про вакцинацію від COVID-19 або довідку про одужання від COVID-19. Одужати та щепитися треба в Ізраїлі. А от від поїздок до Росії краще відмовитись. Принаймні до цього закликають вчені Національної академії наук України. За дослідженням, яке опублікували вони на офіційному сайті, нині в Москві та в Санкт-Петербурзі значно зросла кількість хворих на ковід. Там вирує індійський штам Дельта, який за підрахунками науковців більш ніж півтора рази небезпечніший за британський Альфа. Та частіше стає причиною госпіталізації хворих. Капремонт та будівництво шкіл і дитсадків, реконструкція медзакладів, доступна інфраструктура для людей з інвалідністю, розширення природного заповідного фонду. На черговій сесії Дніпропетровської облради депутатський корпус розглянув за 30 питань. Деякі з них підтримки в сесійній залі не знайшли, але більшість пропозицій затвердили та виділили на них фінансування. Як проходила сесія – у наступному сюжеті. 9 мільйонів на реконструкцію мечки, майже 3 мільйони на меблі та обладнання для інклюзивних центрів, понад 31 мільйон на реконструкцію медзакладів. Це фінансування затвердили на 6-й сесії Дніпропетровської обласної ради. Крім того, депутати виділили кошти на створення безбар'єрного простору, затвердили кошторис на будівництво і капремонт шкіл, дитсадків, сільських амбулаторій. Також рішенням сесії в області створили ще два ландшафтні парки – Малоторнійський та Івано-Мажирицький, площею понад 300 гектарів. На сьогоднішній день у нас поки що по факту 100,3 тисячі гектарів, і це 3,13% від загальної площі, а має бути 15%.
Практично одноголосно присутні підтримали питання, яке винесла на сесію постійна комісія облради з питань сім'ї, молоді та спорту. Йдеться про звернення до Кабміну та Міносвіти. У ньому, зокрема, про освітні пільги для перспективних спортсменів. Голова комісії Михайло Кошляк наголошує, у всьому світі спортсмени мають преференції при вступі до вишів. Ми вирішили вийти з ініціативи, щоб Кабмін внес изменения в закон об образовании. Мы хотим, чтобы ребята, которые являются сборниками, а также кандидатами в сборную Украины, могли поступать с экзаменами в высшее учебное заведение. То есть не только ЗНО, но и экзамены. Також на сесії депутати затвердили рішення, за яким атовці та їхні родини можуть безкоштовно відвідувати театри і музей АТО. Розподілили їх освітню субвенцію на оснащення нової української школи та виділили з облбюджету 42 мільйони на ліки для хворих на діабет і півмільйона на проєктно-кошторисну документацію для реконструкції аеропорту Кривого Рогу. Щодо реконструкції аеропорту в місті Кривий Ріг, то він закриє потреби повністю Кривого Рогу Криворізького району, це майже 800 тисяч людей, а також він закриє потреби Кіровоградської області, міста Кіровоград, який розташований 100 кілометрів від Кривого Рога, в якому аеропорту немає. Наступна сесія облради за місяць-півтора. Альона Вєтрова, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нову амбулаторію побудували в Девладовому. Медзаклад завели в центрі селища на місці старої аварійної будівлі. Туди завезли меблі та сучасне обладнання. Тепер у нових просторих кабінетах медики прийматимуть майже 6 тисяч мешканців. Мешканка Девладового Валентина Камушкіна вже відвідала нову амбулаторію. Ділиться, у медичному закладі сподобалося. Обійшла всі кабінети, дуже красиво, і квартири красиві, кабінети дуже красиві. Ну, таке, знаєте, натхнення. Хорошо, люди дуже ждуть і надіються, що все буде. Задоволена оновленням медзакладу і Наталія Баранова. Каже, раніше за меддопомогою доводилося звертатися до райцентру. Нова амбулаторія поруч із домом. Всі кабінети обладнані сучасним обладнанням, що ми можемо отримати медичну допомогу вже по-сучасному. Не їхати нам нікуди, ні в місто, ні в селище, ні в СМТ Софіївку. Все, всі будуть оказані послуги у нас тут на місці. У медичному закладі – кабінети для прийому пацієнтів, лабораторія, оглядова, процедурна і маніпуляційна. Придбали й сучасне медобладнання. В окремому крилі – двокімнатна квартира для родини сімейного лікаря. Тут великі світлі кабінети. Тут, я думаю, що зимою буде тепло. Зроблено все, що було і зимою тепло. І тут удобно. Кстати, до амбулаторії ще нам видали новий автомобіль. Нову амбулаторію звели на місці старої поліклініки, що була в аварійному стані. Будівлю утеплили, передбачили окремий вхід для дітей. В різних куточках регіону зводимо з нуля нові амбулаторії. Завершили будівництво амбулаторії в Девладівській громаді. Вже є меблі, обладнання, автомобіль. Вона зможе обслуговувати до 6 тисяч мешканців. Вони зможуть отримувати якісні медичні послуги, зробити щеплення, електрокардіограму, здати аналізи. Не потрібно буде їхати до міста, все поруч з домом. Амбулаторію звели за президентською програмою «Велике будівництво». Роботи – державним та обласним коштом. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі продовжують боротися із карантинною травою, бо через неї, кажуть, страждають алергіки. Втім, знищити бур'ян повністю неможливо. Як комунальники намагаються покращити ситуацію, знають наші журналісти. Літо стає справжнім випробуванням для алергіків, кажуть дніпряни. І поки вони запасаються ліками, комунальники борються із рослинами, які можуть викликати алергію. Нині роблять це у Діївському травайному депо. На підприємстві производиться постійний покос трави, тому що є алергеном, це сорняк, плюс територія займає більше 14 гектарів. Це пожароопасно. Косять карантинну траву на житловому масиві «Перемога» почали ще у квітні. Із-за дождів у нас вже третій-четвертий раз на деяких домах починаємо косити. Тобто, ну, робота ведеться. У нас працює в двох районах міста. Ми 16 чоловік косарів, по 8 чоловік в районі. Комунальники зізнаються, боротися з бур'янами непросто. Обов'язково шлем. З-під ліски вилітає все, що хоче. Ремінь для тримання газонокосилки. Цей ремінь, пояс, він облегчає руки чоловіка. І газонокосилка вся повинна бути в роботі. Ліска, защитна коробочка.
житло масиві Тополя 3 бур'ян косять вже втретє за місяць. За нами закріплено около 40 домов. Це приблизно 100 метрів квадратних покоса, іменно покоса. Ми косимо траву раз в місяць, але якщо трава виростає більше 10 сантиметрів, ми її косимо повторно. За словами місцевих, такі роботи вкрай необхідні. Я страдаю всю життя від алергії. Оморочне стан, теряю по 5-6. Мене висипає рвота, розстройство. Так що, що не підтримує це, я рада. Фахівці кажуть, алергія на цвітіння трави може з'явитися навіть у цілком здорової людини, якщо постійно дихати повітрям з пилком бур'яну алергену. Завжди потрібно звертатися до врача. Лічення проводиться для того, щоб це заболівання не трансформувалося в бронхіальну астму. За словами комунальників, на великих площах вони змушені косити алергенну траву, а от власникам присадибних ділянок радять виривати її з корінням. Дар'я Пшниша, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 9 кілометрів над рівнем моря за 50 днів. Дніпрянка Ірина Караган стала першою дівчиною в місті, яка підкорила Еверест. Каже, до експедиції готувалася рік, а про те, що стане першою дніпрянкою, яка дісталася піку, навіть не гадала. Про власний рекорд дізналася вже коли прилетіла додому та доповнює, досі ніяковіє від кількості уваги, що зненацька на неї звалилася. Наша Вікторія Журавель розпитала альпіністку про всі подробиці експедиції, про те, як Ірина Караган сходила на найвищу вершину землі. Дивіться далі. Вже 30 років більшу частину свого життя вона підкорює гори. Ірина Караган – перша дніпрянка, яка піднялася на Еверест, та четверта дівчина в Україні. Потрапити на найвищу точку землі альпіністка задумала рік тому. Відтоді почала готуватися. Займалася в спортзалі та підіймалася на малі вершини – Арарат, Кіліманджаро та вулкан Охос-дель-Саладо. Цей рік цієї підготовки – це була не тільки фізична підготовка, це була і психологічна підготовка. То есть я год настраивалась на это, я об этом думала, я мысленно представляла себе все моменты, все эпизоды, которые могут быть. І навіть вот такі моменти, коли буде тяжело. Підкорювала Еверест Ірина в команді із 6 альпіністів. Підійматися планували з північної сторони гори, тобто китайської. Нею рухатися простіше, бо скала камениста. Чи не в останній момент стало зрозуміло, до Піднебесної не потрапити через карантин. Тож сходити на гору довелося з південного боку, що в Непалі. 50-денна експедиція стала справжнім випробуванням. А перешкодою – сніжні завали та льодовик Хумбо. Не тішила й погода, через яку в базовому таборі довелося чекати підйому 10 днів. Найтяжче було під час штурму. На останніх кілометрах вершини, згадує альпіністка. Штурм починається вночі, в темноті, і ти нічого не бачиш. І сама атмосфера гори додає такої епічності. Тобто ти розумієш, де ти, високо, опасно. І я сама собі говорила: «Іра, ти дійшла вже от сюди. Потерпи ще чуть-чуть, от ще немножко осталось». Пляшка з водою, ліхтарик, аптечка та їжа. Це чи не все, що брала із собою альпіністка. На висоті, каже Ірина, головне, аби речі були легкі та компактні. Навіть термокомбінезон вміщується в невеличкий мішечок. Ти спрашивала, як на висоті ходять в туалет. Все починається з цієї одежди, тому що ти знаходишся в комбінезоні. І у всіх висотних комбінезонів є от такий ззаді... Як це? Вход. Ну, це складно. Ходити в туалет на великій висоті – це складно. Та незважаючи на невеликий розмір, доповнює дівчина, комбінезон допоміг їй не змерзнути. Вночі температура повітря сягала мінус 30. Ми всі там схожі, знаєш, в комбінезонах, в масках кислородних на космонавтів. Коли повернулася в Україну, згадує Ірина, наче прокинулася знаменитою. У столиці її зустрічали журналісти чи не всіх національних телеканалів. Жінка зізнається, ніяковіє через таку увагу й досі. Та незважаючи на те, що власну історію переповідає вже не першому ЗМІ поспіль, в альпіністки горять очі, коли згадує про підйом на вершину. Це була така емоція, ну, звичайно, невероятна, коли ти
ну, достигаєш того, чого ти дуже сильно хотів. Альпінізму жінка присвятила більшу частину свого життя. Навіть з чоловіком познайомилася в експедиції. Щоправда, він підкорює не вершини, а підземелля. Разом вирішили відкрити і магазин з альпіністськими товарами. А 8848 метрів – ця магічна цифра не лише в серці Ірини, а й у номері авто. Такий подарунок по приїзду їй зробив чоловік. Наступна вершина, яку альпіністка планує підкорити – пік Леніна, що в системі Паміру. Туди планує відправитися вже цього літа. І, як завжди каже, візьме з собою талісман. Флаг України і флаг рідного міста. Для мене це було важливо. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». 2151 кілометр – дистанція через всю країну. Якості транспорта, велосипеда, в пунктах призначення – концерт. Фронтмен рок-гурту «Sky» вирушив у велотур Україною. Його подорож розпочалася 7 червня у селищі Мілове на Луганщині. З того часу Олег Собчук вже встиг відвідати понад десяток міст, зокрема Старобільськ, Сєвєродонецьк, Слов'янськ, Покровськ та Маріуполь. У вівторок співак дістався на велосипеді Дніпра та виконав популярні композиції на фестивальному причалі. Юлія Демченко слухала враження у сюжеті. Він вирушив у тур велосипедом, аби продемонструвати на власному прикладі. Здоровий спосіб життя – це доступно, модно, легко та красиво. Вже зараз фронтмен гурту «Sky» за допомогою свого двоколісного подолав понад 920 кілометрів Україною. Папа Маріуполь зустрічає Бердянськ. Олег розпочав подорож від селища Мілуве Луганської області і завершити його збирається на Закарпатті у місті Чоп. Поміж ними 2151 кілометр. І щоб подолати їх, він щодня проїжджає на велосипеді майже сотню кілометрів. Ось так відбувається, по суті, велотур незалежний. І я можу сказати, що при будь-якій погоді все одно ми їдемо. У дощ та спеку, попри складнощі та втому, фронтмен гурту «Sky» вже відвідав понад десяток міст та населених пунктів країни. Щойно залишав двоколісний, давав концерт для військових та прикордонників, музичних фанатів та затятих велосипедистів. Україна! Україна! Після далечі доріг, вірне серце твого сина. На шляху до кожного населеного пункту Олега зустрічали місцеві велосипедисти. Одні пригощали черешнями, інші запрошували відвідати місцеві пам'ятки. Група підтримки у фронтмена гурту «Sky» і у Дніпрі. Разом вони побували на розкопках кургану в Новоолександрівці. Олегу надзвичайний респект, тому що вкручувати в день, а потім віддихати те ж саме, а можливо й більше, на концерті, це потрібно буде людиною серйозної фізичної сили. Їхати за графіком, каже Олег, найскладніше. Щоб встигнути на концерт, доводиться дотримуватися певних часових рамок. То ми прив'язані конкретно по таймінгу, ми конкретно прив'язані до концертів. Це не просто так, ой, ми сьогодні втомились, та завтра проїдемо. Ні, це треба сьогодні встигнути. На концерт у Дніпрі Олег дістався вчасно. На фестивальному причалі його вже чекали прихильники, яких не злякали гроза та злива. Подобається дуже цей гурт, український, сучасний. Одна з там найстарих, найлюбленіших – це «Бездруг», «Давай втечемо далеко», багато інших. Ось подарунок від Олега. І він зробив нам на згадку свій підпис. Пісні про кохання та історії про подорож. Усе це подарував шанувальникам гурту та прихильникам здорового способу життя лідер гурту «Sky» у Дніпрі. Після нашого міста вирушив до Кривого Рогу. Завершити веломандрівку планує за графіком наприкінці місяця, 27 червня. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Натхнення вам та наснаги. А ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А от якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.